Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Ми розпочинаємо цикл нових програм «Неймовірні та дивовижні». Я, Анжела Косован, розповідатиму вам про наших найменших друзів – вірних і люблячих, веселих і розумних, домашніх та безпритульних тварин. Так вже склалися зорі, що господарем 2018 року по східному гороскопу є жовтий земляний собака. Тому перший випуск нашої програми ми присвячуємо саме цій тваринці. Відомо, що собаки найбільш віддані своїм господарям. Вони щирі та вірні, дарують людям багато радості і вчать відповідальності. Кожен з нас на якомусь етапі хотів мати тварину. Я не зустрічала людей, які в дитячому віці не хотіли мати або цуценя, або кошеня. Часто, якщо це було заборонено, дорослі мають можливість реалізувати свої дитячі бажання, ті нереалізовані свої болі, страждання і потреби в своєму другові через свою дитину. Тому що, ну що гріха таїти, ми все рівно, коли навіть беремо дитині собаку, ми багато в неї вкладаємося. В дитинстві формуються перші звички по спілкуванню і догляду за твариною, які в дорослому віці допомагають краще адаптуватися в суспільстві, роблять людину емоційно стабільною. Якщо дітки мають тварин, це дійсно велике поле для розвитку, для творчості, для можливості доглядати за кимось, за розумінням, що не погодуєш, йому буде погано, не вигулюєш, йому буде погано. Тобто дітки привчаються, по-перше, турбуватись дійсно про когось. З іншого боку, та радість, яку дають тварини, напевно, ну ні з чим не можна порівняти. Якщо ви наважилися завести в домі собаку, поцікавтеся у фахівців, яку краще вибрати і де її придбати. Обирати тварину для себе краще всього під свій ритм життя. Тобто, якщо в нас немає багато часу і в нас нам хочеться собаку, значить нам треба вибирати ту собаку, яка не дуже любить контакт з людьми. Якщо ми вибираємо породу, яка любить контакт, то треба приділяти 3-4 години в день собаці. Якщо в нас, наприклад, рухливий спосіб життя, треба брати активних собак. Якщо пасивний спосіб життя, то не треба брати якусь активну собаку, щоб вона бігала, нервні зриви в неї були через те, що собака не вибігується і не має можливості вибігатись. В першу чергу треба, щоб людина усвідомила, для чого їй ця собака. Якщо це мисливець, то це має бути мисливська собака. Якщо це тварина має проживати в будинку, то це має бути тварина, яка би відповідала, допустимо, менше ліняла, не мала підшерстка, є такі породи, да, ви знаєте, була невелика, менше їла, менше від неї було запаху, це ж все-таки тварин. А якщо це якийсь великий особняк, чи якась фірма, чи офіс, то понятно, що краще сторожову якусь собаку, там вівчарку, алабай, кавказець. Тобто людина повинна знати, для чого. Породистих собак краще купувати в спеціальних розплідниках, де ви можете отримати гарантії і подальшу підтримку. Краще, щоб ця тварина була зареєстрована, паспортизована і мала всі прививки. Якщо людина хоче просто придбати друга, то зазвичай, звичайно, що краще брати і в безпритульних тваринах, того, що там і так їх багато, і є з чого вибрати, і вона може і поспілкуватися, і подивитися і на дорослу собаку. А якщо беру дорослу собаку, не визникає проблем, наприклад, з туалетом, її не треба вже приучати, бо собака вже доросла, і вона вже знає, що ходити є треба на вулиці. У притулках для тварин проводиться стерилізація, вакцинація, що допомагає уникнути проблем зі здоров'ям в майбутньому. Крім того, це шляхетний вчинок, який робить людей добрішими. Я думаю, що це дуже важливо, тому що з одного боку ми реалізовуємо дитячі бажання, ми доводимо до повного шаленства дітей, коли ми беремо їх туди, де собачку можна взяти або котика. А з іншого боку, ми правда робимо прекрасну добру справу, і тоді ми залучаємо дитину до благодійництва, до теплоти, до можливості комусь допомогти, маленькому, але зробити велику допомогу. Для здоров'я тварини необхідно насамперед проводити дегельмінтизацію, а вже потім робити щеплення за графіком. По інструкції, це 2 місяці треба прививати тварину, потім через 2-3 неділі, потім півроку, потім в рік. І в першу чергу і сказ. В тому числі обов'язкова вимога – це сказ. У 3 місяці по інструкції має бути привитий сказ. І тоді з такою твариною можна вже гуляти, де її не, нічим вона не захворіє. Окрім профілактики захворювань і контролю за станом тварини, необхідно займатися її вихованням. Це доберман на ім'я Декстер. Йому 4 роки. Завдяки тренеру Декстера визнано найкращим доберманом України 2016 року. Займатися з собачкою треба краще всього з самого початку, коли вона попадає додому.
і привчати її до контакту з хазяїном. Чим більш загрозлива порода, тим більше повинно бути навчання в собаки, щоб собака завжди слухалась. В незалежності від віку собаки, тварину можна навчити определеним командам і убирати лишню агресію або лишні емоції, страхи. Чаще всього приходять або з маличку, з 3 місяців, або приходять тоді, коли вже собаки має кучу проблем, і хазяїн просто вже не може більше це терпіти, а віддавати її не хоче. Тобто це може бути і в 5 років, і в 7. Мені приводили собаку бійцівської породи, яка виступала на боях, ми за 13 днів повністю убрали агресію. Вже відгриміли зимові свята, проте їх відлуння відчувається і досі. Гучні розваги з фейерверками та петардами стали святковою традицією. Але те, що для людей радість, для тварин неабиякий стрес. Як правило, на Новий рік від фейерверків 2-3, 4 до 5 тварин в рік гине. Від серцевих якихось моментів, розриви аорти часто ми діагностуємо після такого стресу, взагалі вибухи, шуми. Тварини відчувають не так, як ми. Любий фейерверк і вибух, крім того, що чуємо ми, він ще й має якийсь низькочастотний інфразвук і ультразвук, який ми не чуємо. І це дуже лякає тварин. Звісно, ми навели критичні випадки, але чимало тварин лякається і тікає з дому. Після новорічної ночі кілька власників собак звернулися в притулок для тварин у пошуку своїх вихованців. Позвонила 5, знаєте, 3 породістые і 2 дворняшки. Лайка белая с черной точкой между ушами, девочка одногодовалая, потом далматинец, кобель в районе рощи и лабрадор черный, кобель 3 года, кварц район. Тож як вберегти тварин від стресу, дізнаємось у фахівців. Взагалі, коли починаються такі свята і ми знаємо, що будуть фейерверки, салюти, то краще всього, в першу чергу, обов'язково беремо міцний ошейник, щоб собака не мала можливості втікти. І краще всього, такі ситуації ігнорувати, що собака боїться. Хазяїн повинен бути абсолютно спокійний, щоб собака відчувала, що все добре і не має через що переживати. Господар повинен знати, чого боїться його тварина, і привчати її до звуків машин, води. І це добре привчати тварину до людей, до автомобілів, до зовнішнього середовища, тому що навіть є моменти, коли треба звернутися у клініку до нас чи в лабораторію, прийти там якісь аналізи. Тварину неможливо з хати витягнути в машину, посадити чи в таксі, бо вона всього боїться. А так, це зручно, коли тварина комунікабельна, так і завжди знаходиться з людиною. На жаль, лише частина загублених у свята собак повернулася додому. В притулку для тварин опинилися й ті, кого господарі не шукали. У нас дуже багато породистих животних. Бульмастіва ми забрали і взяли обратно, так як були не підлежащі умови содержання його. Вот. Ротвейлер так і не знайшовся, хазяїн був отловлений на вулиці. Хаска так же само отловлена була, пасторизована, її забрали, потім нам вернули, тому що вона воїт. Вот. Чоловік був не готов. І зараз на даний момент ще у нас плюс 3 нових алабая. Всі отловлені на вулиці, бездомні. Ну, хазяїва до сих пор не дзвонять. Одна сидить уже около місяця, второй був отловлений в кінці тої неділі, і в цю суботу забрали ще 3-го алабая. А цей красень, бульмастив, потрапив у притулок із зони АТО. Наші бійці знайшли його на ланцюгу в напівзруйнованому будинку. Прибув він до нас десь рік назад, більше року, в жахливому, скажімо так, становищі для його віку і в масці він важив приблизно 42 кілограми, зараз він майже 78 кілограм. Тобто рік, 8 років, старенький, шукаємо господарів. Собака слухняний дуже, для дітей, до дітей не агресивний, до людей також само адекватний. Має бути хазяїн нього чоловік, більшість. Так, з такого чину, бо жінок він не дуже слухає. Ну і такий характерний він, досить лагідний. Всім желаючим стоїло би забрати його. Для отримання такого собаки потрібні певні умови. Якщо має бути вольєр, то хоча б вольєр 5х5 і висотою 1.5 метра. Тобто чистий, утеплений. Прогулка для такої собаки має бути кожного дня хоча б 2-3 години. Цей ротвейлер теж виявився нікому не потрібним, хоча собака дуже добра і дружелюбна. Ну, і він у нас вже з кінця липня, досить довгий час. Собака, скажімо так, крупної породи, вона потребує догляду певного, це відповідальність велика, але собака дуже хороша, доброзичлива, з боку собаки агресії ніякої немає,
він добре уживається з нашими іншими собаками. Таких собак не можна тримати на ланцюгу. У нього має бути вольєр і утеплена будка. Вольєр собаку, скажімо так, 2 на 2 не закриєш. Потрібно спілкуватися, щоб елементарно його десь 2-3 рази в день вигулювати, випускати, щоб він побігав, прогулятися. Так само має бути годівля. Чим? Звичайно, кашу можна варити, обрізки якісь, косточки давати. Скажімо так, багато догляду він не потребує. В подальшому ветеринарна, скажімо так, консультація лікаря – це обов'язково. Будь-яку тварину, яку беремо під свою відповідальність, потрібно доглядати за нею. І любити, шанувати, і знати, що це велика відповідальність. Загалом у притулку утримується понад 200 собак і 50 котів. І більшість з них безпородні. Це дівчинка, їй зараз около 3 місяців. В кінці літа їх нам підкинули 10 штук, вместе з мамою там в кусти бросили. Їм було около місяця. Осталася вона одна, ми пороздавали 6, по-моєму, роздали хорошо, вони не встигли ще підхватити нічого. Вот, 2 умерли від ентеріта, і вона одна залишилася. Каже, вона такий щасливчик, яка вижила і зараз шукає господаря. Щоб забрати тварину з притулку, потрібно взяти паспорт і контейнер, в якому вона буде транспортуватися. Співробітники тримають на контролі своїх підопічних і надають новим господарям підтримку, вакцинують і стерилізують тварину. Все, що потрібно цим милим створінням – це любов та турбота. Вони чекають на вас. В наступних програмах «Неймовірні та дивовижні» ми розповімо вам, як правильно доглядати за домашніми улюбленцями. Як турбуватися про їхнє здоров'я, правила утримання екзотичних тварин, а також про тих, хто шукає родину. До зустрічі!